Сьогоднішнє тренування у нас буде під умовною назвою «Заручник». Ми будемо намагатися відпрацювати дії в екстремальних ситуаціях. Тобто буде заручник, буде ціль за ним. Будемо намагатися дістати швидко зброю, дослати патрон в патрони і провести постріл. Діставати зброю будемо з-під куртки або з-під кофти. Тобто вона буде прихованого носіння. Мета – досягнути швидкості влучання в екстремальних умовах.